Вітаю! В ефірі прогноз погоди на першому діловому. У студії Таїсія Головко. Далі дізнаємось, чого слід чекати 24 січня. Зазвичай цього дня завжди була тепла погода, яка передвіщала ранню весну. У центральних областях не буде сонячно. У Вінниці, Кропивницькому та Полтаві обіцяють перемінну хмарність. Погода у Дніпрі та Черкасах увесь день буде похмурою. До мінімального показника опустяться стовпчики термометрів у Вінниці. Там температура становитиме 3 градуси нижче нуля. Від 2 градусів із позначкою мінус до нуля. У цих межах триматиметься температура у західних областях. У Чернівцях та Ужгороді іноді з'являтиметься сонце. В інших місцях обіцяють суцільну хмарність. У Тернополі, Луцьку та Рівному прогнозують дрібний сніг. Доволі тепло буде на півдні. Там стовпчики термометрів не опустяться нижче позначки 0. Найсильніше прогріється повітря у Сімферополі – до 4 градусів із плюсом. На градус прохолодніше буде в Одесі та Миколаєві. В усіх містах регіону подекуди прогнозують прояснення. Перемінну хмарність слід чекати жителям східних областей. У Донецьку та Харкові увесь день падатиме невеликий сніг. У Луганську буде сухо. У цьому місті обіцяють 1 градус вище нуля. У Харкові буде найхолодніше – 2 градуси із позначкою мінус. Дрібні сніжинки падатимуть з неба над Черніговим зранку до вечора. Земля у Сумах також криється білою ковдрою до кінця доби. У цьому місті, а також у Житомирі, прогнозують 2 градуси нижче нуля. У Чернігові буде на градус холодніше. Сонце над Києвом то визиратиме за хмар, то ховатиметься за ними. День термометри показуватимуть мінус 2, вночі на 2 позначки нижче. Такою буде погода 24 січня. За місячним календарем – це кращий день місяця для спокійного, тихого відпочинку ввечері. Можна читати, розмовляти з близькими чи віддатися філософським роздумам про життя. І з вами була Таїсія Головко. Нехай хмарне небо не заважає у прийнятті правильних рішень. На все добре!